А Білорусь готується навчати тероборону. Держава-союзник РФ оголосила новий військовий вишкіл. Він запланований у першому кварталі цього року. Перший заступник держсекретаря Ради безпеки Білорусі Павло Муравейко заявив, що це потрібно, аби покращити навички та згадати, як поводитися зі зброєю та відпрацювати нові прийоми. Ну, знайшли у кого там навчатися, у росіян?